Автопробіги відбулися і в регіонах України. А ще від заходу до сходу сьогодні містяни вшановували пам'ять загиблих у роки Другої світової війни. До пам'ятників люди йшли з лампадками та квітами, а ветерани зі сльозами згадували останні дні війни. Мої колеги готові розказати більше. Військовий оркестр, сотні людей на площі та незліченна кількість квітів біля монумента перемоги. Так 9 травня відзначали в Чернівцях. Ветерани згадують останній день страшної війни. Звісно, ми були всі раді, відмічали салютом, коли нам об'явили. От, сожалели, що не всі ми дійшли до перемоги. Активісти відновили пам'ятники по всій області. Відреставрували танк, який першим увірвався до окупованих нацистами Чернівців. Привітали кожного ветерана. До кожного прийшли додому. Кожному спитали, що потрібно, яка потрібна допомога. Комусь там скопали городи, зорали городи, комусь продуктовий набір, комусь на лікування дали. Тобто треба цінувати от кожного ветерана і треба якось його долучати до виховання молоді. Михайло Олександрович воював уже в 13-річному віці, був розвідником. Старші побратими називали його просто «син полку». Нині фронтовику 93 роки. Ми шутили між собою і говорили, розрішите доложити? Коротко і просто. Я великий охотник жити, літ до 90. Це свершилось. У пам'ять про загиблих воїнів опозиціонери поклали квіти до меморіалу слави. День перемоги у Херсоні розпочався біля меморіалу в парку слави. Близько 30 автівок вирушили на автопробіг. Вони важні, звісно ж, прежде всього, слідуючим поколінням. Ми повинні показати і дати почувствувати їм вот это ощущение этого праздника. Без сомнения, конечно же, очень важно дать возможность и ветеранам почувствовать, что о них помнят, что чтят этот праздник, что мы все вместе и дальше будем делать все возможное для того, чтобы память о великом подвиге народа-победителя не угасала. На чолі святкової колони символічно «Побєда». Такий газ М-20 випустили саме до Дня перемоги. Цьому уже за 60, але він працює як новий і дасть фору багатьом сучасним автівкам. Він дуже удобен на ходу на сьогоднішній день, включає дорожне покриття неудовлетворительного качества. Тобто дуже м'який, комфортний автомобіль, аналогів на сьогоднішній день серед сучасних практично немає. Це тільки Rolls-Royce чи Bentley. Із прапорами перемоги під супровід військових пісень святкова колона проїхалася знаковими вулицями, привертаючи увагу містян. Випадкові водії сигналили на знак підтримки, а пішоходи махали руками та аплодували. З Херсону автопробіг вирушив до Каховки, а завершився аж в Генічинську. У Сумах в День перемоги теж автопробіг. Сучасні раритетні автівки проїхалися центром міста у пам'ять про всіх тих, хто виборював мир. День Победы – это объединяет всех людей, и мы хотим, чтобы его не забыли. Мы последнее поколение, которое видело и общается с нашими ветеранами, и знаем истинную историю Великой Отечественной войны. И поэтому мы хотим, чтобы сохранить, сберечь этот память, сберечь о том героическом подвиге, который совершили наши деды и прадеды. До меморіалу вічної слави люди несуть квіти. Людмила Семенівна шукає на стелі ім'я своїх рідних. Ось дивіться, школа Олександр Карпович. Уже Тоня, сестра це моя, то вона вже в архіві знайшла вже документи. А цим жінкам, коли розпочалася війна, було лише по 5-6 років. Але вони добре пам'ятають жахи життя в окупованому місті. Помню фашистів зі свастиками, з овчарками, коли вони облаву робили, як ми одних ховались. Дуже гарно пам'ятаю бомбіжки, як ми переховувались у підвалах, ну, погрібах таких, ось, і дуже добре пам'ятаю. І для мене це не праздник, це, ну, це сльози, це горіч та, що я пережила у дитинстві. Пам'ятаю і німців, пам'ятаю, і бомбіжки пам'ятаю. Батько загинув, батькових два брати загинули, мамині сестри були у Германії, тому що забрали в Германію. Та найсильніші спогади про травень 45-го. І дуже добре пам'ятаю, як вже об'явили, що перемога,
І ми, мама нас вивела на вулицю, тепло було, руки всі вгору підняли, молились Бога, слава Богу, закінчилося це страшне лихоліття. Для Одеси один з головних меморіалів – це пам'ятник невідомому матросу на Алеї Слави. Саме сюди вшанувати пам'ять героя сьогодні прийшли тисячі одеситів. Поклали квіти і депутати від опозиційної платформи «За життя». В руках вони несли портрети своїх рідних, які брали участь у Другій світовій. Я від душі поздравляю наших земляків, одеситів, всіх громадян України з Днем Победи. Ми благодарні ветеранам за те, що вони принесли мир, незалежність, свободу нашему народу. Никакие там новые веяния, там новые какие-то идеологические водные не могут поменять тот генетический код, который есть у одесситов, вольного города, свободного города, сильного города, города-героя. Особливе свято влаштували у селі Старі Маяки. Там відновили меморіал воїнам, які боронили край під час нацистської окупації. Тепер тут благоустрій, алеї вимощені плиткою. Проєкт реконструкції розробили місцеві школярі. Ось такий собі зв'язок поколінь. Ми об'явили конкурс серед дітей. І в цьому участвували всі діти небайдужі. І потім ми взяли архітектора, який воплотив всі ті бажання цих дітей, починаючи з плитки, освітлення, благоустрій, висадження дерев. Мені дуже приємно, що появились люди, которые реально знают историю и болеют, и восстанавливают память наш. Это мы должны все и передать нашим детям, молодежи нашу, что мы должны восстановить все памятники. Это наш память. Эти люди, которые погибли и сегодня оставили нам такую страну, забивать нашу историю, я считаю, что мы не имеем права. Это наша история. Кажуть, цей позитивный досвід має бути поширений по всей країні. Світлана Шикера, подробиці, телеканал Интер.